друзі, ми прийшли в Пепку. Покажу вам трошки. Це дівчачий рядок. Булочки. 15 злотих булочок. Топики. 10. Юбочки платяє. Десять золотих маєчки, лосинчики, світерки, 25 золотих, такі, булочки темненькі, 15 золотих. Така гарненька. Джинсики. Чому джинсики, дівчачі? 30 золотих. Маленькі 20 злотих. 25. По 15 злотих. Така красота. Скільки? 20 злотих. Сарафанчик такий, лосинчики різні, костюмчики, футболочки, 15 злотих, футболочка, такі сарафанчики, 40 злотих. Ножички. 30 злотих. Це на більших дівчаток вже. Платтячко таке. 15 злотих маличка. Така гарненька. Симпатична. Жовтенькі мечки. 15 золотих. Мішай. Ні. Мама, на чому дати мені? Так, тут у нас аварія була у Давіда. Плаття впало, це зелене. Не мог повісити його. Так, ось побільше на дівчат. Такі є. Симпатичні 20 злотих булочки, носочки, трусики, так, які там ціни, 9 злотих, по 9 злотих носочки, такі ще є футболочки симпатичні, стилі тайвай, чи як вони там називаються. Скільки така? 15 злотих. Футболочка гарна. Давід. Шортики. Шортики по 15 злотих також. Трусики дівчачі. Трусики 12 злотих. Ну тут комплектами. Немаєчки. Такі біленькі, зелененькі. По 10 злотих також є. Купальнички на дівчаток. 25 злотих. Такі маленькі. 20 злотих. Такі. Маєчки. Маєчки по чому? 10 злотих.
які різні маєчки. 10 злотих. Так, що тут? Тут слідки. Це вже для дорослих дівчаток. Так, тут біліжко. Так, ціни 15 злотих. Трусики. По 8 злотих трусики. На чорні. Так, тут на великих дівчаток вже такі, наче, ну, ночнушечки, чи як сказати. Такі по 20 злотих. Розовенькі, жовтенькі. Мама в мене жовтеньку купила. Отаку. Синенькі є. Ух ти. Синенькі. Штанці є. Ух ти, штанці. 25 злотих. Такі. На резиночки внизу. Такі піжамки. Зелененькі. 20 злотих. Комплект такий на хлопчиків. Шорти з футболочками пішли. Різних кольорів. По 30 злотих. Ого, це дорогі. Там біленькі ще є. Обув. Кедики. Кедики по 30 злотих. Шліпандрози. Такі ще піжанки є. На дорослих дівочок. Шліпандрози, які моднячі. По 30 злотих. Кросовочки. Футболочки на дівочок дорослих. Футболочки по 10 злотих ці. Так, сумочок тут нема багато. Один рюкзачок. Так, скільки коштує цей рюкзачок? 30 злотих. Маленькі зовсім. Такі сумочки. Така торба. Торба почала. 35 злотих торба. Шліпандрози. Чим шліпандрози? 15 злотих шліпандрози. Ці 15. О, ці 10 злотих. Ще синенькі є внизу. Оці гарні. 15 злотих. Так, на хлопчики шліпандрози. Чи крокси, крокси. 15 злотих. На маленькі зовсім є. Чи взагалі піпочки. Які такі піпочки? 20 злотих. Бім-бім-бім. Ось маленькі зовсім. 20 злотих. Ой, яка прелість взагалі. Такі босоножки маленькі є. 30 злотих. Чи кожані вони, чи що. На чоловіків є такі чорні. А дівчаток. Кроксики. Поїсти немає. Поїсти? Вже проголодався чи що? На що ти ту салфетку на голову тичеш? Зараз будемо їсти. Зараз оплатимо покупки, вийдемо, поїмо, гаразд? Вуточок підемо кормити, підемо? Вуток кормити, підемо чи ні? Гаразд. На хлопчики, на дорослих футболочки. По 20 злотих, така біленька. А от з боксерськими перчатками 20 злотих. Тоді жовтенька така, чорненька, красненька. От з машинкою. Теж, мабуть, 20 злотих. 15 злотих. О. І тут до них одразу штанці є. Ну, така біленька. Довольчик. Дійди. Така з якорями є. 20 злотих. Мам, покажи, що я не взяла. Так, так, тут іграшки ще є трошечки. Зовсім трошки органайзери всякі. Що це за штуковина?
Які грать? Яким грати? Мілки. Такі штукенці, горшочки є. Такі горшочки для квітів, мильні пузирі, що тут ще є? Вон, які мильні пузирі. Скільки ж така банка здоровомильних пузирів коштує? 10 злотих, ого, тут можна опитися цими пузирями. Так, а от пазли є, для дівчаток пазли. Зараз подивлюсь, скажу вам, скільки коштує. 20 злотих, така коробочка пазлів. Так, що тут ще є? Свинка Пепа. Так, теж 20 злотих. Такі є маленькі, поменше пазли. Скільки такі коштують? 10 злотих такі. Так, що тут ще? Так, то це для свята. Свічочки. Це все, що тільки хоче. Так, далі пішли. Рай для дівчаток маленьких. Скільки така каса стоїть? 40 злотих каса така коштує. Так, а оце собачка 15 злотих. Доміку. Так. 30 злотих. Такий ляльковий будинок. Ляльочки пішли. 20 злотих. Так, що тут ще? По 40 такі великі скину. Бачите? Ціла сімейка. Так, це лолі-попси пішли. Такі. Скільки вони там? 25 злотих. Ось свинка Пепа. А вон які. По 20 злотих лялечки. От для дівчаток тут рай цілий. Бачите? Скільки такий шар стоїть. Скільки ж він коштує, цей шар. Зрозуміло щось. Я не розумію, скільки... Ага, 40 злотих, ого. Ось така лялька. Дивись, Давид, щоб розчісувати. Прически робить модні. Бачиш? 40 злотих, така голова. Так, що тут ще? Пупсики маленькі. А ти показувала пістолет? Пупсики по 30 злотих. А пістолет ти показувала? Зараз покажу все. Такі. Не можна попустити? Гаразд, гаразд. По 40 злотих такі малючки. Так, це для маленьких діточок. Так, 40 злотих кораблик такий. Бачите? Конструктори. Тут для маленьких дерев'яні іграшки. Такі пластмасові. Ой, це гарний чемоданчик. Давідко, оце гарний чемоданчик, дивись. З дреллю. І з чемоданчиком, глянь, збирати 40 злотих. Такі кубики для маленьких 30 злотих. Такі дерев'яні кубики, конструктори. Ці не бачите, так? 40 злотих, 30 злотих. Піаніно таке маленьке 40 злотих. А ось. Це типа твого, що в тебе було, Лего. О май гад. А ось пістолети пішли. Скільки він коштує такий? 24. Так, 40 злотих. 40 злотих з нюрфами, бачиш. Такі. Давай, а от маленькі, дивись, які. Ось маленькі. Три. Тоже от на оцій пружинці, бачиш? 10 злотих. Оце мені нравиться конструктор. Цікавий. Маленькі такі динозаврики є. По 25 злотих, нічого собі. Такі маленькі, дорогі такі. Ось є такі фігурки, такі по 8 злотих. Попіти. Скільки попіт тут стоїть? 15 злотих попіт. Це скільки? Теж 15 злотих. Може попіт? Хочеш попіт? Попіт хочеш? Я хотів би. Ну, вибирай тоді. Попіт?
Там ще чорний, дивись, Мікі Маус чорний є. А знаєш, що синій? Я хотіла би вибрати? Що? Машинку сьогодні не будемо брати. Машинку ми вже брали. Я машинку хотіла вибрати. А що ти хочеш? Динозаврик. Ну, давай. Скільки коштує динозаврик? 40 злотих такий динозаврик. Машинки. Машинки. Такі динозаврики маленькі. 25 злотих. Мам, а може я знаєш? 40 злотих. Що? Спробую. Погляну. А того великого вже нема. Бачу, його хтось забрав, той великого динозаврика. Ага. Так? О, ти можеш мені сказати? Хотвіли ми вже купляли по 7 злотих. Ось дивіться, скільки їх багато там. Ще й запускатель такий. Запускатель стоїть, по-моєму, 30 злотих. 25 злотих. Запускатель стоїть. Ось скільки багато. Ще машинки тут різні. 30 злотих. Вон по 6 колес, там 25 злотих. Маленькі всякі ще є наборчиками. Такий великий стоїть 40 злотих. Цей красивий. Якийсь я закулаю, якийсь трамплін, там 30 злотих також. Так, так що такі ведерці. Тут для самих маленьких по 10 злотих такі от лабіринтики. Такі штучки всякі різні. І на пальчики, дивись, Давид, 12 злотих на пальчики надягати. Це для маленьких діточок, бачиш? Радужки от збирати, дивись. Скільки така радужка стоїть? 12 злотих. Наборчики-конструктори. Іграшкова їжа. 15 злотих. О, Давид приніс большу рибу. Скільки вона коштує? Большая риба. 50 злотих. Поклать його. 50 злотих? Угу. Так мало. Та чому мало? Ну, моя большая риба. А он який, диви. Бутерброд, що воно так? Скільки коштує? Зараз не бачу. 40 злотих. Це чудо природи. Динозаврики всякі. Скільки динозаврики коштують. Друзі, я нагадую, ми в Пепці. В Новій Руді магазин називається Пепка. Тут і одежа є, і іграшки, і посуд є, все, що хочеш. Так, а от для хлопців, який набор 30 злотих. Дивіться, воєнний. Каска там, і бронік є, що тільки нема. Так. Так, тут пішли настольки, настольні іграшки. Краски по 4 злотих. Так, от така іграшка. Типа балансир, чи як він там називається, 30 злотих. А от є і вежа, така як в нас була. Тільки в нас ще побільше була, 15 злотих. Я так скучила за нашою вежею. Прелість. А, пальчик вставлять, 10 злотих. Карти, 6 злотих. Так, що тут ще є? А ну, давко відійди, дай гляну. Так, отак курочка у нас така є, гра. 30 злотих. Вставлять. Ще якийсь. А он дивіться, який, як... Ну, яка бінго, лотерея. 25 злотих. Так, тут далі канцелярія пішла трошки. Ще мілки, маленькі, великі, ножиці, фігурні, 7 злотих, краски, тетраді пішли, зошити, так, що тут бумага, так, ще тут канцелярія, фломастери, 8 злотих карандаші, фломастери, гелеві ручки, степлери. Так, що тут ще цікавого? Ну, обичні ручки, лінійки, пінали. Що тут тільки нема? Бо. Так, зараз я вам швиденько подивиться. Сковородочки тут є.
25, 20 злотих, туди нижче, дорожче, 30 злотих, 15 злотих, кастрюльки, термоси, термоси по 8 злотих, полотенчики по 15 злотих, шапочки по 7 злотих, всякі різні кепочки, панамочки, все-все, що хочеш, там ще чашки є. Так, це для маленьких хлопчиків вже пішли. Маєчки по 8 злотих. Що тут ще є? Футболочки 8 злотих. Там теж внизу 8 злотих. Далі, що тут? Отакі маєчки для хлопчиків. 15 злотих. Рубашечки. Рубашечки по 20 злотих. І отакі ще. Шортики, штаники. Так, іграшки для малюків, колясочку, 20 злотих, 20, що, це по 20, що? 10 злотих, такі слоники, так, слюнявчики, 10 злотих, 15 злотих, баночки всякі. Сосочки по 7 злотих, тут на маленьких-маленьких хлопчиків, 15 злотих, 15 злотих, 15, це по 15 злотих все. Ой, які подушечки гарні в колясочку, скільки ж вони стоять такі подушечки, 20 злотих, 20, так, ой, прелість, пледики. Ой, пледики для дівчаток є, подушечки. Гляньте, яка прелість. Ой, мама рідна, як мені подобається. Так, тепер футболочки з довгим рукавом. Я знайшла тільки одну такого виду. 8 злотих ця футболочка стоїть. Так, з коротеньким рукавом на хлопчиків 120. Від 104 розмір і вище, там то до 140, по-моєму, щось таке. 15 злотих така. Що тут ще є? Така розовенька. Все по 15 злотих. Так, 15 злотих. Така маєчка. Така футболочка. Це також, мабуть, о, це 10 злотих. Дивіться, така. Такі, такі. По 10 злотих усі. Тут маєчки 8 злотих. Маєчки симпатичні. Отака синенька маєчка є. Дивіться, яка прелість. Це 15 злотих маєчка стоїть. Червоненька футболочка з м'ячем. 15 злотих. Ну, багато дуже різних. Так, тут на дівчат піжамки пішли. Це на маленьких дівчаток. Так, що тут ще гарно? Зараз подивимося, шортики. Такі футболочки, 10 злотих. 10 злотих, гляньте, яка супер прелість. Тут по 10 злотих. Ой, яка симпатична, 15 злотих, дивіться. Яка прелість. Отака гарна пола. Джинсики. Так, зараз глянемо, по чому джинсики 20 злотих. Такі синенькі, сіренькі, спортивні штаники. Спортивки всі по 25 злотих. Така от яка футболочка симпатюля. 10 злотих. Бачите, як гарно. Теж там різні кольори є. Отака 10 злотих теж. Прелість. Так, а що тут ще? Отака 10 злотих, знизу цвітна. Так, отака 15 злотих, з тим, як його, кроліка того, Bugs Bunny. А ось яка гарненька, 10 злотих, з картою. Такі рубашечки кольорові, по 20 злотих. Коротше кажучи, друзі, тут дуже прикольно в цьому магазині. Ходить, не переходить. Чорненькі футболочки є, по 10 злотих. А тут же на великих хлопців стоїть десь 170 розмір, 152, 158, 146 розмір. На хлопців вже
Коротше кажучи, на чоловіків, на хлопців є, на дівчат, на маленьких і на великих дівчаток, і на малючків є. Боже, все, Давид вже засипає. Так що, друзі, приїжджайте, дуже класний магазин і ціни демократичні, дуже гарні ціни. Все, ось вам пепка на останок всі. Всім пока-пока. До зустрічі. До зустрічі, кажи. До зустрічі. До зустрічі.